намагається як найдалі, ховаючись, там прикриваючись, укриваючись, намагається пройти як найдалі, просунутись. Потім за ним ще один-два чоловіка йдуть, поки на певному рубежі, де є якесь укриття, не збирається там, закріплюються на цьому рубежі, починають рухатись далі таким самим способом. Тому ворог проводить такі штурмові дії, щоб виявити вогневі засоби українські, передній край, розглядати, де в нас є слабкі місця. Значно збільшилася кількість атак, саме авіаційних атак, накерованими авіаційними ракетами і керованими авіаційними бомбами. Зокрема, наприклад, невеличке таке село, як Мала Токмачка, за минулий тиждень воно зазнало більше сотні ударів керованими авіаційними бомбами. Новодарівка, на неї прилетіло більше 150 некерованих авіаційних ракет.